День добрих справ. Саме під такою назвою у Кривому Розі протягом минулого тижня тривав марафон, головна мета якого – принести якомога більше користі та добра для громади міста. Заключним етапом марафону стала розважальна програма для криворіжців. У парку Саксаганському були представлені різноманітні цікаві локації. Тимофій також вирішив завітати на захід, каже, що найбільше йому сподобалась локація з космосом. Я прийшов сюди, щоб подивитися дуже гарний концерт та спробувати професії. Професії дуже різні, та мені сподобалася астрономія. Робити добру справу дуже важливо, адже кожен потребує підтримки. Завітавши до парку, криворіжці мали змогу відвідати 17 локацій. На них абсолютно безкоштовно були представлені різноманітні активності. Малювання 3D-ручкою, навчання до медичної допомоги, вивчання техніки малювання балончиком, власноруч створення магнітиків, нанесення аквагриму та багато іншого. Зокрема, на заході була представлена і ярмарка професій, на якій юні криворіжці мали змогу спробувати себе у ролі пожежника, поліцейського, астронома, хіміка, а також взяти участь у розписі пряника чи виготовленні власного брелка під керівництвом студентів Криворізького центру професійної освіти, металургії та машинобудування. Сьогодні на даному місці ми демонструємо свою професію, ми робимо брілки, у нас є конкурс «Так для дітей», там, де лотерея, ми робимо пряники, коли я вибираю професію, мені просто допоміг мій брат. Якби була тоді, коли я шукав професію, був це, скажімо, мероприятие вивчаю, що російською, то, звісно, я прийшов би сюди, більше б дізнався. Може, він не був би верстатником. А для зовсім маленьких криворіжців приготували розважальну програму разом з коржиком та карамелькою. Малюки разом з героями пограли в ігри, зарядили шар, який здійснює усі мрії, врятували коржика від злих чарів та взяли участь у танцювальному флешмобі. Ми долучилися з нашою організацією до Дня добрих справ. Влаштували для діток концерт, розважальну програму, і, в принципі, все було дуже весело, діткам всім сподобалось, і я вважаю, що зараз в наш час дуже важливо робити гарні справи, добрі справи. Міжнародний день добрих справ об'єднує 150 країн. У Кривому Розі цей марафон проводиться з 2011 року. В цьому році до нього приєдналось 28 команд, а це близько 250 волонтерів, які взяли участь у квесті добра за ініціативою благодійної організації Хесед Хана у рамках проєкту «Криворіг Волонтер Ком'юніті». Учасники марафону допомагали літнім людям, прибирали території, купували корм для тваринок та власноруч надали багато іншої допомоги. Загалом кожна команда виконала від 5 до 11 корисних діянь. Ми, команда незламних, працювали цілий тиждень, прибирали дуже багато територій, збирали корм для тварин, допомагали людині похилого віку. Вчорашній захід у нас був присвячений саме сонячним діткам, де ми саме тут в парку зробили їм веселе свято, де отримали дуже багато задоволення, повісили шпаківні. Тому робити добро – це дуже легко. На самом ділі це дуже легко і це дуже просто, тому приєднуйтеся всі, давайте творити добро разом, бо ми українці. Тож марафон «День добрих справ» – це яскрава подія, що об'єднує серця людей навколо важливих цілей. Учасники не лише підтримують тих, хто потребує допомоги, але й надихають інших на добрі справи, які нагадують нам, що разом ми можемо здійснювати дива і робити добрі справи, що змінюють світ. Тож давайте творити добро разом, адже ми українці. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.